Замість уроків у зоопарк. У 35 вінницьких школах сьогодні день здоров'я. Вихідний вимушений, кажуть у департаменті освіти міської ради. Поза як в загальноосвітніх закладах вчора працювали виборчі дільниці, а на ранок наступного дня продовжили. Тож у школярів законний відпочинок. Як ним розпорядились, бачила наша Олена Гук. У Подільському зоопарку аншлаг. За підрахунками його працівників, тамтешніх жителів за день відвідало щонайменше 300 школярів. У них сьогодні день здоров'я! І це у понеділок день важкий. Діти гуляють, бо в 35 школах другий день, як працюють виборчі дільниці. У 5 школах, там, де в нас немає дільниць і навчально-виховний процес не впливає виборча кампанія, там будуть проводитись заняття. Свій 5-й Д Юлія Анатоліївна привела у зоопарк самого ранку. Вчителька певна, школа – це не тільки навчання, розвивати дітей треба і поза її межами. День здоров'я – це на природі, це дуже гарний відпочинок, і більшість дітей не має можливості побачити тварин в будні. Маленькі такі хороші. На. Інші школи, я бачу, спілкувалася, то багато хто вирішив поїхати, наприклад, в СМТ Вороновицю на кінний завод, також на природу. Є вчителі, які вирішили прийти на природу, в ліс, і провести там якісь змагання з дітьми. До походу у зоопарк діти підготувалися ґрунтовно. Тербинці, морковка, хліб, багато овочів. І фрукти. Я принесла для овечок і для верблюдів. Не осоромилися і самі жителі Подільського зоопарку, особливо павлін. О, бачите, о! Боже, яка красива! Частіше був би день здоров'я, чим ми навчалися. У кожній школі та в кожному класі свої плани на проведення Дня здоров'я. Відпрацьовувати цей день ані вчителі, ані діти не будуть. Просто ущільнять програму. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».